Тож, чого чекати від Білорусі? Чи будуть провокації? На що сподівається Лукашенко? Поговоримо про це з Ярославом Чорногором, директором програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Ярославе, вітаю вас. Вітаю, господи. Як щойно ми бачили в сюжеті, кордон з Білорусі укріплений доволі міцно, але за повідомленнями ГУР, Росія усе ж намагається втягнути Білорусь у війну. Чи вдасться? Як вважаєте? Ну, знаєте, ми дійсно після подій 22-го року очікуємо, що білоруський диктатор в той чи іншій мірі вступить у війну, і можливість така зберігається, хоча вона на сьогодні малоймовірна. Нещодавно в одному з інтерв'ю очільник нашого ГУР Кирило Буданов заявив, що от Лукашенко, цитую, петляє. От з вашої точки зору, чи вдасться йому це? От він все петляє, і зрештою, до чого він може допетлятися? Ну, ви знаєте, дійсно, його політика характеризується тим, що він намагається десь уникнути прямого вступу у війну, але одночасно максимально підтримувати Росію і російську армію там через озброєння, через підготовку російських мобілізованих на своїй території. І поки що йому це вдається. І, можливо, йому це дійсно вдасться, якщо Росія буде продовжувати зосереджувати свої зусилля на військових діях на півдні і сході нашої держави. Угу. Як щодо повідомлення про можливі провокації з подальшим обвинуваченням України у цьому, чи знаходите ви їх реальною загрозою для нас? Правила гібридної війни дозволяють будь-які дії, які можуть нашкодити ворогу. І, відповідно, російські спецслужби чи їхні там поплічники в білоруських спецслужбах можуть зробити будь-яку провокацію, можуть підірвати якесь нафтопереробне чи інше підприємство, можуть продовжити здійснювати якісь диверсійно-розвідувальні дії з допомогою своїх військ чи найманців із так званої ПВК «Вагнер Груп», чи іншим яким способом, як проти України, так і проти Польщі чи Литви. Угу. А повертаючись до персони Лукашенка, оцей самопроголошений президент Білорусі на тепер, так? А взагалі в нього реноме такого хитрована, так? Такого хитрого політика, в принципі, доволі жорсткого і підступного. Чи буде він намагатися, ну, скажімо так, як би це точніше сказати, вискочити з-під режиму Путіна, ну, щоб не постраждати в результаті поразки Росії? Ну, намагатися він може і буде робити такі спроби, але насправді настільки вони тісно пов'язані, і останні роки все більше вони пов'язані не лише там бізнесом, грошима, але ще й кров'ю. І я думаю, що він сам це розуміє, тому будь-які ініціативи Кремля підтримуються Лукашенком абсолютно повністю. І ми це бачимо і на пострадянському просторі, і в самій Білорусі. Ну, от, власне, на пострадянському 13 жовтня у Бішкеку, столиці Киргизстану, на Раді глав країн СНД, був і Путін, і Лукашенко. І Лукашенко проанонсував двосторонні перемовини, але вони не відбулися. А чи є у вас версія, чому і про що могли говорити диктатори? Ну, ви знаєте, детальної інформації мені не потраплялось на очі, але знаючи, наскільки тісно вони контактують в постійному режимі, я не дуже, якби, сподівався, що це має якесь символічне значення, як зустріч чи її відсутність. Як ми бачили по виступам, що Путіна, що Лукашенка на цьому так званому саміті, де було присутні 8 керівників пострадянських країн, Лукашенко грав другу скрипку з Путіним, в тому числі там по підтримці російської мови і інших ініціативах. Тобто зрозуміло було, що ніякої самостійної гри Лукашенко на пострадянському просторі не грає.
А оця його заява до того, коли він пропонував розширити формат співпраці Росії з КНДР, тобто запросити до нього ще Білорусь, мовляв, країна готова до співпраці. І ми, в принципі, знаємо, що з Китаєм він вибудовував довго і так акуратно, спокійно відносини. А в яких сферах з КНДР може співпрацювати Білорусь? У чому лукашенківський інтерес тут? Я думаю, що це спроба показати себе міжнародним гравцем і не більше, але оскільки санкціями і міжнародним тиском він з усіх боків притиснутий, він вже оголошує про співпрацю з тими країнами, які готові з ним говорити. Ну, зокрема, з тим же КНДР. Насправді, по КНДР ми не бачимо ніяких галузей, по яким вони дійсно можуть співпрацювати. Єдине, можливо, там колись були якісь торгівельні зв'язки із КНДР, наприклад, по лінії торгівлі зброєю. Як ми знаємо, Білорусь, насправді, один із великих гравців на ринку зброї. Минулі роки вона входила в двадцятку найбільших торгівців зброєю в світі. Тому, можливо, якби є якісь проекти, про які широко невідомі, саме в цій галузі. Пане Ярославе, я дуже вам дякую за ваш час і за цей чудовий коментар. Це Ярослав Чорногор, директор програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Я вам дуже дякую. Дякую вам за запрошення. На все добре.